співачка зі Львова Катерина сьогодні завітала просто зі Львова до нашого Луцька для того, аби волинський слухач почув і побачив її, а також, щоб презентувати нову відеороботу на пісню «Не кажи мені про любов». Доброго ранку, вітаю вас у студії. Перш за все, що волиняни повинні знати про вас як про співачку? Звідки ви родом, чим займалися, чому, власне, вирішили займатися такою сольною кар'єрою? Катерина приїхала з Львова сьогодні, але я сама з Франківської області, з містечка Бурштин. І почала займатися музикою ще дуже давно, з самого дитинства, оскільки в мене мама музикант, вирішила мене віддати на скрипку, на вокал, на танці, на різні гуртки. І я була дуже зайнятою дитиною. Потім протягом життя я все-таки віддавалась музиці, незважаючи на те, що навчалася в політехніці і мала різні схоплення і мови, і ну, різні, скажімо так, інші хобі. Ось, і так вийшло, що доля мене знайшла, і я все-таки стала співачкою, незважаючи на інші всякі заняття. Ну, ось ми дізналися, що ви, власне, з Івано-Франківська, але з вашої біографії також відомо, що ви жили в Америці. Чому повернулися в Україну? Чому не будували там кар'єр? Насправді дуже важко там, ну, якось, знаєте, знайти себе, саме тому що зовсім інакша країна, інші закони, і коли ти там 2 місяці живеш і розумієш, що ти досі не зрозумів, як все влаштовано, і це трохи наганяє тобі страх і незрозумілість, що ти все неправильно робиш. Тому просто, ну, мені тоді було 20 років, мені не можна було ніде ходити співати, я тільки працювала, ну, в караоке-бари мене не пускали, оскільки не можна було, до 21-го не пускали туди. І я не знала, в них немає такого поняття, як фестивалі, де ти можеш себе показати, якісь конкурси вокальні, караоке, банально. Тому це було насправді дуже-дуже важко. І просто, ну, люди в них теж інакші. І я вирішила просто вернутися, тому що не було причин залишатися. З чого почалася кар'єра тут? Бачили вже 2 кліпи на Ютубі. Один у квітні, інший у травні. Причому в першому перегляді 577 тисяч лише за місяць. Це досить хороший результат. Як вдалося досягти цього успіху? Пісня просто дуже класна. Пісня класна, тому що люди мені про це говорять, вони пишуть, вони наспівують, вони скидують свої сторіс в інстаграм, позначають мене з Одеси, з Харкова, з Києва, з, ну, із областей. Навіть, ну, не знаючи, це не тільки знайомі, оскільки пісня настільки має близький, напевно, людям текст. І дуже, в принципі, просто, і мелодія запам'ятовується, і вона така запальна. Тому, я думаю, це в першу чергу. По-друге, кліп вийшов дуже класним, яскравим, і багато хто мені так само скидує, коли бачить це по телебаченню, і навіть люди, які, в принципі, з якими я рідко контактую, коли я десь зустрічаю на вулиці, вони: «А ми бачили твій кліп». Знаєш, назва також запальна, пісня «Помста», так? Так. Наскільки я розумію, це зараз мається на увазі. Хто пише слова та музику, власне, до пісень? Ну, це відбувається по-різному, оскільки от першу пісню це був текст мій, музику ми писали, ну, якось так перероблювали, частинка так, як би було краще. Це все робиться в команді. Друга пісня так само, в принципі, ми робили її в команді, переписували слова, де потрібно було, де не підходило, не накладалось на музику добре. І вийшло теж, тому що так виходять хіти. Але, власне, 2 кліпи за квітень-травень – це наполеглива досить робота. І зазвичай, коли вистрелює один кліп, там продюсери, режисери рекомендують почекати трішки, щоб вистрілила інша пісня. Ви вирішили один, другий таким галопом, при швидшених таких темпах. Для чого? Бо тому що ми йдемо на прорив, нам треба все якнайшвидше, тому що треба показати себе, а не чекати. Не знаю, скільки там рекомендують режисери і продюсери, але ми йдемо так, як ми хочемо. Ми навіть, здається, ще не так йдемо, як ми можемо. Ми можемо ще в разів 10 швидше. Тобто кожного тижня можна очікувати, що у 2020 році у нас буде виходити новий кліп і новий реліз, так? Ну, ви знаєте, я не Ріана, в якої там кожного тижня виходить пісня, як це раніше колись було, там, у 2015-му чи 2014-му. Але, ну, оскільки дуже нас дуже багато ідей, дуже багато розробок. Там ми плануємо і сольний концерт, і плануємо випуск цілого альбому. Ще, ну, якраз коли думаємо, плануєте, власне, випуск цілого альбому? Це на даний час буде секретом, але це буде дуже швидко, оскільки ми але дуже швидко йдемо. Але музика пишеться, пісні записуються. Так, звичайно, там ми випрацюємо зараз над цим, над наступною піснею і не наступною піснею. Ми записали цю, но у нас вже розробки до наступної пісні. Добре, створення кліпу — це теж не легка річ. Це, по-перше, затратно, по-друге, це багато часу потрібно.
потрібно витратити, концепцію придумати, зйомки. Як швидко створюються ці кліпи? Сам знімальний процес настільки тривалий? Насправді дуже по-різному, оскільки перша пісня – це був саме кліп на неї, друга пісня – це було лірик-відео, суто, щоб пристосувати одразу слухачів якби, і користувачів Ютубу, оскільки Ютуб влаштований так, що люди там переважно люблять дивитися відео і бачити очима, і ну, це якось більш рентабельно з точки зору і, ну, якось і бізнесу, і прослуховування, і шоу-бізнесу. І перший кліп, от саме кліп на пісню «Помста», взагалі зйомки тривали 3 дні. 3 дні, і вони були в різний період, вони не були 3 дні підряд. Перші зйомки проходили з ночі до ранку, з першої ночі, навіть з 12-ї, якщо не помиляюсь, так правильно, до 7-ї ранку, до 8-ї ранку, і там були найбільша кількість людей, там була танцюристи, візажисти, і режисери, і їх помічники. Другий день був теж не менш насичений, він був в фотостудії знаходився. Третій день взагалі був найважчий для мене, оскільки це вся увага була на мене приділена. І більш нікого не було, і ми знімали годину за годиною, годину за годиною, де я мусила одне й те саме робити, стоячи і танцюючи. І це насправді потім я зрозуміла, наскільки це мене вимотало ще більше, ніж нічну зйомку. Нічну зйомку я була готова ще зніматися 8 годин. Тобто маєте на увазі, що все ж таки нелегко перевтілюватися в актрису? Так, це насправді дуже нелегко, оскільки я не актриса, я співачка. Але воно все має набути згодом... Бути поєднаним, бути поєднаним. Так. Другий раз мені було набагато легше, от в другому вже, в других зйомках. Ну, власне, ми хочемо сьогодні показати кліп «Не кажи мені про любов», тому що в нього менше ще поки переглядів на Ютубі. Можливо, коли глядачі побачать його на телеканалі «UA Волиня», зможуть переглядати на Ютубі. Зачинити, назавжди зачинити. Не треба знов писати, дзвонити. Не треба знов писати, дзвонити. Ти вже вільний, тебе відпустила. Нарешті розправляй свої крила. Нарешті розправляй свої крила. Я не хочу відчувати сльози. Шалений присмак самоти. Знов тумані, скільки можна досить, спалила наші мости. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Тебе, давно вже не про тебе. Не треба лізти в голову до мене. Не треба лізти в голову до мене. Мій маленький, ти не моя проблема. Ніколи не знімав зірок із неба. Ніколи не знімав зірок із неба. Я не хочу відчувати сльози. Шалений присмак самоти. Ну знов тумані, скільки можна досить, спалила наші мости. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю знов. І ми давно не діти, я не шукаю винних, треба далі жити. Не кажи мені про любов, бо я тобі.
власне, такий кліп, як він створювався, дуже впевненою себе водійкою відчуваєш за кермом, так? Я б сказала, занадто. Скільки років маєш права? Вже маю 3 роки, як права, здається, якщо не помиляюся. Просто я дуже давно сідала за кермо, і я ніколи самостійно ще за кермо не сідала без інструктора. Мені як права видали, я полетіла в Америку, і після того я за кермо не сідала. Тому... Але дуже все добре вдалося. Де поділися машини з дороги? Чому траса така пуста? Траса пуста, ми їх просто підтирали. Насправді не підтирали, ми насправді, це ну так, знаєте, скільки машин довелося б, напевно, підтерти, бо справді ну, траса була наповнена машинами. Просто насправді траса... перекривали. Ми, якби це, ну, якби ми перекривали, ну, це би було дуже пафосно, я би, звичайно, так і сказала, мені би хотілося так сказати, але ну, нам дуже повезло, нам не потрібно було нічого перекривати, траса була абсолютно вільною, оскільки це гірська дорога, серпантини, і це вже практично біля кордону самого. Тому машини були по одинокі, вони там, в принципі, є в кадрах і дуже кльово зроблено, знаєте, з цими текстами, з'їдаючими машиною, яка їде. Дуже кльово, мені дуже це сподобалося. Чи були якісь труднощі? Ось ви їдете, ведете машину, ще й співаєте, дивитеся, наскільки я розумію, в камеру. Тут дівчата фарбують губи за кермом і вже десь в'їжджають в якийсь стовпчик або звертають просто не в той поворот. Чи були у вас такі випадки? Мені не доводилось з'їжджати в якісь рови, але, наприклад, я ну, з'їжджала трошки правіше, лівіше дорогою, оскільки ти їдеш і ти дивишся прямо в камеру, і коли ти бачиш режисера, який бідний сидить в багажнику і з камерою на тебе дивиться і каже тобі ближче, далі, я розумію, що я під'їжджаю вже ближче, ніж на метр до передньої машини, з якої мене знімає режисер. Я просто розумію, що спереді водій дивиться в дзеркало і просто от так сидить. Ну, типу, мені казали під'їжджати, це було задумано за кадром, але насправді не було настільки легко. Не було настільки легко, тому що режисер знімає, ми не маємо зв'язку, він мені пояснює це все на жестами і мімікою своєю. Хтось спереді може крикнути вже, якщо я не розумію, що, про що йдеться мова. Були, наприклад, труднощі з тим, що рації могли відключитися, не працювати. Наприклад, ми не на однакові канали були налаштовані. Я поїхала вже на 2 кілометри вперед, на швидкості 70 відірвалася, тому що я собі вже сама дала волю і поїхала. Тому що насправді мені дуже подобалось кататися, як не дивно. Мені здається, так всі жінки, коли в кабріолети сідають, їм подобається їсти. Червоні так, саме це хотіла зауважити. Так, і були з цим так само труднощі, коптер не міг мене догнати, бо я дуже швидко їхала, мені потім казали, дзвонили на телефон, зв'язку тобі нема. Тобі штрафи потім не виписували? Не виписували. За перевищення швидкості. Я не їхала 120-130, це вже було занадто, скільки серпантини мені цього не дозволяли робити. Були труднощі ще напевно. Ми проїхали просто дуже довго спочатку на ручнику незнятому, і так вийшло, що трошки колодки трошки підгоріли, це було чути на запах. І я цього не зрозуміла, бо я не знаю, що таке насправді ручник. Ну, типу, мені не доводилось там стикатися, оскільки я перший раз сіла за руль. Клас. Так. І кермувала вперше, і потім всі такі, Катя, ти їдеш на ручнику. Я така, добре, що їхала зі швидкістю дуже маленькою спочатку, оскільки ми тільки починали знімати, ми пристосовувалися до дороги, взагалі до умов, як це все відбуватиметься, камеру налаштовували і не доводилось дуже швидко їхати. Вже потім могли там, ну максимум це можливо було 30 кілометрів годину по дорозі, оскільки треба було ну, їхати разом з машиною режисера, це ж не знімалося, то все. Не знати як, з якимись літаючими там мільярдами коптерів. Це був один коптер, який все знімав, і режисер так само все знімав. Якщо говорити про популярність і про просування, взагалі зараз дуже популярно, що молоді співаки йдуться на якісь такі великі телевізійні шоу співочі. Чи ти щось таке плануєш? А взагалі Кетеріна вийшла з таких, скажімо, проєктів частково, тому що я багато, навіть не Кетеріна, а та людина, яка була до Кетеріни, тому що я завжди, це був мій досвід, скажімо так. Я багато намагалась пройти, просунутися десь в якихось фестивалях, в конкурсах різноманітних по всій Україні, за кордоном. Це були поїздки гастрольні до діаспори в різні країни. Намагалась так само десь, як зауважувалось раніше в Америці, так само просуватися, що було теж не дуже легко. І
пробувала себе на, наприклад, такому шоу, як X-Factor, «Голос країни», так само проходила певні етапи, далі не приходила. Це все було кожного разу знову і знову, і знову, і знову, тому що я не з тих людей, які просто прийдуть раз, в мене не вийде, і я далі не піду, тому що я подумаю, що в мене далі теж не вийде. Ну, якби, це на закономірність. З якого слухача самоорієнтована ваша музика, ваші роботи? Всім, хто слухає, всім, кому подобається, всі, хто сприймає це до серця близько ці пісні, вони будуть дуже різні, вони будуть націлені на різних слухачів і саме на тих, хто любить музику, хто любить і танцювальну музику, і ліричну, і душевну музику, тому що у нас попереду дуже багато планів, але я не буду їх зараз розкривати. А за жанрами вона буде змінюватися, по жанру, там поп, потім рок, щось таке буде? Ну, можливо, ми будемо якось експериментувати насправді, тому що з музики навіть з одної пісні, навіть з помсти можна зробити і якийсь хіт трансової музики, і електрик-музика такого стилю, і, можливо, якісь колаборації. Бо я знаю набагато пісень, навіть і Натаяни, і інших, наприклад, таких співаків, які співають в такому приблизно стилі, скажімо так, роблять так само багато реміксів, дуже кльових реміксів, які потім ще більше додають популярності співаку і поширюються на інші, скажімо, групи слухачів. Дякуємо, що ти завітала до нашої студії. Сьогодні ми прокидалися із співачкою Катериною.